роботи виконані з тканини, яскраві, ніжні, схожі на справжні квіти. І сьогодні ми розкажемо і покажемо вам, як же підготуватись до того, щоб створити ось таке диво у себе вдома. Технічно себе забезпечити і знати, як правильно виготовляються квіти з тканини. Допоможе нам у цьому Юлія Бондарець, майстриня. Майстриня, яка працює в міському палаці дітей та юнацтва Центру української культури «Коло Калинове». Юлічка, раді вас бачити, пригощайтесь чаєм. Звісно ж, все тут є у нашій студії, аби навчитись і показати, як же правильно виготовляються квітки, щоб вони не розпались, пелюсточки тримались, ну і все решта ми розкажемо і покажемо, так? Так. Ви принесли з собою матеріали. Да. Тут є тканини, шматочки вже вирізаних тканин і готові до того, щоб можна було скріпити трояндочку, скріпити квітку, наприклад, якусь. Да, так? Да. Що вам для цього потрібно і взагалі як ви працюєте, розкажіть? Можна сказати, що квітку можна створити, вона буде як жива. Вона буде така сама ніжна, в неї буде м'якенькі пелюстки. І для роботи я використовую, саме для цієї роботи, я використовую синтетичний стрейч-атлас. Це тканина, яка продається в нас у всіх магазинах тканини, просто варто обрати колір. Пелюстки я вже підготувала вдома для того, щоб вони мали форму пелюстки. Я їх опалила на свічки. Це достатньо відома техніка, і в інтернеті можна знайти багато інформації на цю тему, якщо це зацікавить. І зараз я вже підготувала частину цієї квітки. Треба буде додати декілька пелюсток і декорувати листям, можливо, додати пір'їнку. І такий виріб можна носити у вигляді брошки. Буде вже брошка, класно. Да. Наприклад, от перед весною вже дуже добре, коли з'являються квіточки, хочеться себе порадувати декором гарним. Ми можемо зробити декілька прикрас гарних і створити навіть якусь флористичну композицію, наприклад. Так. Так? Тим більше ці квіти дуже ніжні і тендітні, да, схожі на справжні. Така техніка використовується у віночках. Угу. І часто українські дівчата, а зараз дівчата з усього світу хочуть повторювати нас, і також носять віночки. Я бачу, що у вас також є віночки представлені. Ви якісь використовуєте особливі квітки, так, для того, щоб показати, декорувати вінок? Кожен вінок – це фантазія майстра. Це те, що ми бачимо навколо себе, але ж додаємо трошечки своєї душі, і виходять такі роботи. Такі віночки або ж такі брошки. І все робиться, кожна робота робиться з душею для кожного замовника або ж для кожної. Ну, для кожної людини, яка хоче носити. От ми зараз бачимо, да, просто неймовірна така брошечка. Тут ось бачимо, які квіти чудові, настільки тендітні і схожі на справжні, і дуже тонка робота. Класні, так, такі. Ваші прикраси, вони схожі на якісь такі, знаєте, особливі варіації, тому що є в людей, у кожного майстра, мабуть, свій доробок, так? Вони виготовляють якісь вже, можливо, в когось повторюють, можливо, щось там десь побачили, так? А мені здається, що у вас такі авторські більше роботи. Так? Можливо, дякую. Ну, ви десь бачили, як квітне, наприклад, трояндочка, і намагалися її повторити? Чи це з малюнку якогось? Як ви працюєте? Я навчалася робити квіти у японської майстрині. І це дало мені такий поштовх. Але ж все одно кожен майстер вносить дещо своє. Да? Кожна квітка, вона буде із своїм почерком. Юль, а японська техніка відрізняється від нашої, від української чимось? Да, дещо відрізняється. Це така техніка, яка додає більше натуральності квітки. Техніка називається сумебана, але ж в цю техніку вже я додала щось своє, і зараз те, що ми можемо бачити в моїх роботах, це вже моя техніка. А чому в японської майстрині вам захотілося вчитись? Зараз на дуже високому рівні, дійсно, в Японії ця майстерність. І саме так склалося чомусь, що японська майстриня стала відомою на весь світ. І вам захотілося. Всі майстрині хочуть в неї навчатися, так, угу, це правда. Це так дуже почесно вчитися, да, і особливо, якщо ти можеш навчитися, можеш потім цю техніку примінити, і вже тепер достатньо, тому що ви вже напрацювали свою. Да. І тепер можете самі вчити кого завгодно. Ваші діти, які приходять на гурток, мабуть, їм теж дуже цікаво, і дівчатка особливо, так? Да. Хочуть повторювати цю техніку і вчитися створювати квітки. Ну,
то з чого ми почнемо? Вже готові у нас пелюсточки. Пелюсточки, да. Це теж, я вам скажу, що так підпалювати на вогні можна запалити, можна так, щоб згоріло, щоб згоріла тканина. Як правильно це робити? Так і є. Треба обережно працювати з тканиною і свічкою, тому що вона може навіть не припалити, а білу тканину зробити чорною. І це вже буде брак, і така робота вже не підходить. У вас охайно все виходить, так? Я можу показати пелюсточки, да, так? Ну, от зараз ми подивимось, подивіться, які тільки ніжні, вони так розлітаються, ну, як справжні пелюсточки. От да. Трояндові пелюстки, ніхто ніколи не відрізнить, але ж тут стільки роботи над кожною пелюсточкою, треба її правильно взяти до рук, треба її розтягнути де треба, поставити під нахилом біля вогню. Да. Ну, тобто, насправді, там техніка ця вимагає зосередженості, вимагає зусиль, і треба знати точно, що ви робите, аби не зіпсувати і тканину, і настрій, і взагалі не покинути взагалі працювати з цією технікою на все життя, так? Юль, а ви да. довго вчилися? От японська майстриня показала і все, і вам цього достатньо? Чи? Ну, і далі я практикувала вже, і я взагалі-то займалася квітами з тканини ще в своєму дитинстві, десь в своєму 5-му класі. Я ходила також на гурток, і моя вчитель, вона мене надихнула на те, що навіть моя робота зараз, вона повністю співпадає з роботою моєї вчителя квітів. Мені було цікаво, дуже цікаво цим займатися. Навіть я могла, якщо обирати між школою і гуртком, то це завжди був гурток. Я відходила весь курс, скільки можна було відходити, і далі ми підтримували деякий час ще зв'язок з моєю вчителем. І потім на деякий час це квітів не було в моєму житті, я займалася іншими справами, був інститут, перша робота. І з часом я відчула, що у мене є такий потяг до того, що треба щось робити своїми руками, обов'язково. Якщо я не роблю щось своїми руками, я не відчуваю такої справжнього життя. І повернулася потихеньку, і потім з'явився інтернет, потім з'явилися люди, які це роблять, і які почали ділитись своїми вже знаннями. І зараз ця, ну, це рукоділля на досить високому рівні. Зараз вже багато людей займаються цим. Юль, ми можемо тепер зробити цю шквітку, так? Да. Є основа. Треба, щоб да. основа для брошки була вже спочатку сформованою, я так розумію? Правильно? Деяку частинку вже я почала робити. Найменші пелюсточки я склала в такий, як бутончик. І кожна наступна пелюсточка, вона трошечки більше і більше відкриває цю квітку. Пелюстки також тут різні по розміру. Але вже в роботі ми обираємо те, що нам потрібно. Ми дивимося на цю квітку і також підбираємо пелюстки по розміру. Ця квітка, вона така ніжно-рожевого з білим кольором. Це також була така моя ідея, чомусь мені захотілося зробити її такою. Да? Угу. І трояндочка така справжня, да. дуже схожа на чайну. Да, можливо. Да, можливо. І для того, щоб додавати сюди пелюстки, я використовую клей-пістолет. Він вже розігрівся. І беремо невеличку кількість клею, наносимо на кожну пелюстку. Обережно треба, щоб дуже. Не попалити собі, не обпектись, не попалити ні тканину, ні пальці, нічого. І да. приклеюємо. Треба і притиснути, так? Я трошечки притискаю для того, щоб це також створювало певний таку натуральність пелюстки, щоб вона не була дуже пласкою. І так кожну пелюстку. Також клейовий пістолет має мати високу ступінь нагріву, якщо це... Ну, якщо не догрівся да. погано, перегрівся погано, мабуть, да, так? Да. Тобто треба дивитися уважно, тільки нагрівся він вже до нормальної температури, яка вам підходить, то тільки тоді можна використовувати. Да, інакше пелюстки з часом можуть відвалитись. Має бути досить висока температура і також треба працювати дуже обережно, угу. щоб... Юль, а чи є у вас заздалегідь підготовлені ну, форми, наприклад, чи пелюсточки вирізані там, з паперу, наприклад, чи як? Чи ви просто на око це все робите? Є викройка, але ж є вже певні розробки, можливо, інших майстрів, які можна знайти і в інтернеті, або ж для якоїсь роботи, яка... Ну, наприклад, прийшла в голову, можна розробити самостійну викройку. І створивши таку викройку, вже
експериментувати. Ви самі її зробили, да. І вже да. Тепер знаєте, до якої тканини можна її примінити. Да. І яка квітка буде, якщо використовувати певний розмір, певну тканину. З кожної тканини також можна отримати зовсім різний результат, навіть з однакової викройки. Отут ми бачимо просто, і ви берете біленькі зараз, спочатку брали розовіші, я дивилася, рожевіші квіточки, да. Пелюсточки, тепер берете біленькі для того, щоб квітка була повною, і ми ж пам'ятаємо, як вона виглядає в живому вигляді. Да. Вона спочатку розквітає, темніші пелюсточки в неї всерединці, а зверху вже самі нижні, вони стають світлішими, і тоді можна побачити повноту усієї квітки. Ну, вона, знаєте, на чайну трояндочку була схожа спочатку, тепер вона вже не схожа. Тепер це якась у нас така фантазійна квітка, не знаю, як вона називається, можливо, півонії такі є, такі сорти. Не знаю, Юль, може ви знаєте, і що це за квітка. Але ж вона не повинна бути так прям схожа на натуральну. Є, да. Є варіанти, коли можна підібрати і створити саме таку квітку, яку ми впізнаємо, а можна зробити якусь фантазійну квітку, яка буде не схожа ні на жодну іншу. Да, цю більше можна назвати фантазійною. І отак додавши декілька пелюсток, ми отримуємо... Вже така об'ємна, ми бачимо, яка вона гарна стає. І чим більше пелюсточок у нас буде в цій квітці, тим пишнішою можна потім її побачити, так? Да. Коли ви зупиняєтесь? На якому етапі вже треба зупинитись? Ну, це скільки душа майстра потребує, скільки завгодно може бути пелюсток. Ну, звичайно, має бути міра, можна так робити. І це вже з квітки вийде просто таке пухнасте коло. Якщо ми будемо працювати довго. Але ж до цієї квітки я можу додати ще буквально два, можливо, одну-дві пелюсточки. І ну, ось здається, так і буде добре. Так. Мені і здається, не треба що цього переобтяжувати, буде... звичайно. Вона тоді буде якась вже взагалі не схожа на справжню. Ну, от, супер, вже гарна, вже гарна. Я думаю, що дівчатка, от, які приходять до вас і хочуть собі якихось прикрас додому зробити, так, для себе особисто, да. Для себе, для свого вжитку, то вони, мабуть, дуже задоволені. Так, да, звичайно. Дівчата, ті, що трошечки старші, такі вже після початкової школи, вони вже можуть зробити віночок, наприклад, за рік. Це може бути досить великий, гарний, об'ємний український вінок, з яким можна буде все літо зустрічати свята. А як дівчина-українка та без віночка? Ну, не може такого бути. Я зараз покажу, у нас в студії тут є дуже гарні, незвичні віночки в такому стилі, в природньому дуже. От флористичний такий вінок. Бачимо, що тут є навіть метелик, теж зроблений з тканини. Ну, неймовірно це виглядає. Знаєте, схоже на ті мальви, які ми бачимо, на троянди, які ще не розпустилися до самого кінця. Ну, просто такий дивовижний вінок. Мені здається, що от мавка могла би з радістю вдягнути такий вінок і вийти в ліс, наприклад, так, мати ось таку гарну прикрасу. Ну, чудовий, чудовий просто. І тут ще, що мені подобається, що дуже гарно сплетені між собою ось ці елементи. Ми бачимо, що тут все так зроблено професійно, тут є у віночка і початок, і кінець, і видно, що тут пелюсточки переплітаються з листям, і дуже гарно склеєні дротики між собою, і це теж треба вміти робити. Тобто не просто навчитися використовувати тканину, а ще й треба знати, як же це буде виглядати так, щоб це було природньо. Я дивлюся, що у вас тут запечена тканина деяка. Як ви це виготовляєте? Ну, просто я ще не бачила таких гарних вінків. От розкажіть, що це за техніка? Це трохи інша техніка. Оце саме техніка, вона ближче до сомібани. І це натуральний шовк, який з білого. Я фарбую фарбами. І листя, і квітки, вони з подібного кольору. Так? Ми не підбираємо тканину готового кольору, а самі фарбуємо. І потім кожна пелюстка обробляється такими інструментами, якими я хочу показати, як обробляються листя. Добре, Юль, ви можете показувати, так? Да. А я ще просто, щоб у нас вистачило часу, бо він так спливає. Да. У вас є якісь інструменти ще? Що це за інструменти? Як ви працюєте з ним? Це паяльник з насадками. І от з такого плаского листочка ми можемо працюючи, зробити такий об'ємник. Так, працюючи паяльником, ми отримуємо його таким об'ємним. Він нагрівається до певної температури,
І для паяльника є велика кількість насадок. Зараз в мене є лише отака для роботи з листям. Угу. Без інструменту, от скажіть, це можливо було би зробити чи ні? Можливо, але виглядає це трошечки по-іншому. Угу. Дуже гарно це зараз вже виглядає, вже бачимо, що листочки перетворюються на справжні, об'ємні. Да. Так? Угу. Це тільки для листя треба, чи буває, що і для квіток? У вінку, який ви показували щойно, можна використовувати, необхідно використовувати інструменти для кожного елементу, для кожного. Ось тому він так гарно і природньо виглядає, да, так? Да. Ну от бачите, якась така особлива техніка, не знаю, вона можливо вже й була колись, і майстри використовували її, але от зараз в такому виконанні ми бачимо, що вона просто, вона оживає, вона да. оживляє цю тканину і робить із неї щось неймовірне. А оце що буде зараз? І зараз цю квітку ми зможемо зробити в прошку. Також я вже підготувала булавку в такій підклеєчці, яка скриє наш виворіт. Ми зможемо це все з'єднати, поєднати з листочком, можна додати пір'їнку для декору, і вже буде готова брошка. Так, ну добре, тоді ви ще оце покажете, так? А яка пір'їнка? Оце пір'їнка? Да, наприклад, це. Да, да. Угу. Пір'їночку одну ми беремо, одну. Так? Да. Угу. Пір'їнка для того, щоб додати такого шарму невеличкого, щоб квітка була не одинокою. Пір'їнку можна так загнути, і вона має такий ефект цікавий. Угу. Зараз іще покажемо. Ну, ви доробляйте, тут у нас залишається зовсім мало часу, а я поки що покажу ще один вінок, який теж виконаний у подібній техніці і виглядає так по-справжньому, так гарно. Ну, просто хочеться теж показати. Це для маленької якоїсь дівчинки, мабуть, яка ось справді буде виглядати дивовижно, просто чарівно, тому що квіточки, ви бачите, які вони справжні. І можна до них додати бусинки, можна чимось прикрасити. І тут головне навіть не те, що як ви зробили його, сплели, а те, як, скільки ви доклали зусиль для того, щоб ось ця краса вся вийшла. Така чудова техніка, ось цей віночок, ну, просто неймовірний. І декілька квіточок. І ще тут є справжні квіти, от, з якими теж хотілося б вас познайомити. Подивіться, ось теж в цій техніці виконані. Дивовижні, дуже гарні, яскраві такі, схожі на справжні, і видно, що тут паяльником, ну, це теж це листя, яке з паяльником було зроблено, так? Воно закручене в різні кінці. Так. Ну і що у вас виходить? Як там в нас залишається наостанок? Що у нас тут? Листочок останній, доклеюємо. Останній листочок, так. Угу. Ось він такий гарний. Останній листочок. Ось така брошечка і все, так? Чи пір'їнка ще? Ще пір'їнку. Залишилась пір'їнка. Ми її швиденько туди теж під'єднуємо. Так. І бачимо, як у нас на очах, на наших, була створена ось така гарна брошка з такої ж гарної тканини. Супер, просто неймовірно. І до вашої блузи, до вашого светра вона дуже підійде. Ось так, коли її прикрасити, прикрасити светр, то це буде просто неймовірно. Юль, ну я покажу, так. Що у вас вийшло. Ще теплий, ще гарячий. Гаряча ця квітка, вона зроблена була тут, наживо, у прямому ефірі. І хочеться так, щоб всі наші глядачі надихнулися цією красою, щоб вона передалася, оця ніжність, з якою Юля зробила цю гарну квіточку, щоб вона також була разом з вами. Я вам дякую, що ми сьогодні навчилися, ми познайомилися з новою японською технікою. Вона справді варта нашої уваги, тому що квіти виходять справжніми, класними. І вони настільки природні, що хочеться повторити і зробити свій варіант будь-якої квітки. Ну, а що тут в ефірі у нас вийшло, то ви бачили, звичайно, що Юля така майстриня, яка вміє за декілька хвилин зробити диво. Тож, гарного настрою всім вам бажаємо. Дякуємо, Юля, що прийшли до нашої студії. Дякую. А ми з вами зустрінемося уже завтра о 13:30. До побачення.